Хвала Ісусу Христу! Serdecznie witaję Was, poważane siostry i braty, w tym wielicznym miesiącu czerwieni, na chwalu Najświętszego Serca Jezusa. I jak raz 16 czerwca mają dzień odchodu do Господа sługi Boża Edwarda Wojnilowicza. W 1928 roku, 16 czerwca. І не так давно, неповних 10 років тому, коли ми перевезли його останки у Мінськ, менавіта так само, він вернувся на Батьківщину в свій дом, побудований на хвалу Божою, менавіта біля костьола спочиває його тіло, його останки. Тому сьогодні помолимося, подякуємо доброму Богу за цю світлу особу Едварда Войниловича, і нехай Господь Бог през його освятляє, благословляє і помножає свою хвалу на наших землях, в нашем народі. Молимся сумісно разом на хвалу Божию. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Войниловича Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в его заклику полным покоры «Так хотел Бог». Черпаючи силу в молитве и сакраментах, і він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнань, у яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земне і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я зможу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою. Тут мы называем нашу просьбу в особистых, сімейних, чи як християне молимся об худшейшем так званим ремонті костьола Червоного, і щоб він знов служив на хвалу Божию, пошану пам'яті Едварда Войниловича, нашого священника, і для добра душ наших. Якою зношу до Тебе, Божа, з надією, що в хуткім часі він буде включений в лік Твоїх святих. Амин. Всевишній Господь жадає, щоб ми всі разом, об'єднані в духу молитви, і кожен чоловік індивідуально, ідучи до небесної Айчини, любив свою земную Айчину, служив їй і сумленно виконував свої обов'язки. Особливим світлом світить нам на нашій життєвій дорозі приклад слуги Едварда Войниловича, який з повним довіром Богу дає нам мужний приклад любові до Бога, Айчини, сім'ї. Так хотів Бог. Особливо в тяжкім періоді випробування для нашого народу Едвард Войнилович до кінця свого земного життя цілком присвятив себе служенню людям, порадами, учинками милосердності, особливо з зайцовською любов'ю опікувався бездомними і дітьми-сиротами. Нехай приклад Едварда стане всім нам, поважані сестри і брати,
всім мужам і жонкам, батькам і вихователям, студентам, служачим, міністрам і робочим духовною силою, як треба довіряти Богу і служити батьківщині. Так хоче Бог щодня від нас з вами. Про заступництво Богородиці Діви Марії, якої Едвард Войнілович довіряв собі на протягу всього життя, і особливо в хвилину смерті написав такі слова: «Закінченням всього збавлення, закінченням всього Марія Богородиця». Помолимся. Вітай, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амин. Примите Божие благословление, благословление Бога Всемогутного, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай сиде на вас, на ваші сім'ї і на весь наш народ, і застанеться назавсьоди. Амин.